у нашій музичній школі. Прийміть цей хліб і сіль на рушники. У всі роки нещастя і неволі наша країна квітне у вінку. Вітаємо вас під барвінковим небом, де рідна пісня душу зігріва. Бо нам так віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку і добра. Дзвонить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова. Запрошую вас до нашої концерту. Це ваші всі. Леонід завітав до нас в рамках благодійної акції президентського фонду «Україна», завдяки якому мистецькі школи у всіх регіонах України отримують безкоштовно унікальний подарунок – фортепіано всесвітньо відомої компанії «Слухай і Сили». У 2013 році Бучацька музична школа відзначила 50-літній ювілей. Тут здобули освіту більше 1500 учнів. Багато випускників стали відомими музикантами світовим іменем. Серед них лауреати та дипломанти конкурсів різних рівнів, професори, народні і заслужені артисти, які працюють в Україні та за кордоном. І сьогодні школа виховує талановитих, обдарованих дітей, переможців обласних, регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Для нашої школи велика честь отримати такий цінний дарунок і вітати в цій залі вельмишановного президента. Тож запрошуємо вас, Леоніде Даниловичу, до слова. Ну так що, я дуже радий такій зустрічі. Дивлюсь, правда, що на фоні ті, хто дивиться на інструменті, ця іграшка виглядає, я не знаю, як. Ви от попробували? Тому я від щирого серця хотів би передати вам цей унікальний, як так, наскільки я знаю, ті, хто в цьому розуміється, набагато вищий людей інструмент. І хай він допомагає нашій обдарованій молоді, дітям нашим. Ну, так, його використовувати, щоб він зазвучав на весь світ, щоб вони були учасниками всіляких конкурсів, не тільки місцевих, а всеукраїнських, міжнародних. І я переконаний, що такі діти у вас є. І я точно знаю, якщо хороші книжки тебе навчають саме дитинство, так з тебе ще якийсь відтовч буває. Якщо на доброму інструменті ти починаєш навчатись, з тебе і музикант буде чудовий. Так що хай вам цей інструмент допомагає, щоб діти росли талановитими громадянами нашої України. Бо музика сьогодні з усіх точок зору. Вона особливо в такі тяжкі часи допомагає пережити її. Ну, коли чуєш добру музику, то забуваєш про всі негаразди, які і в Україні, і вдома часто буває. Коли вмикнув телевізор, якщо добра музика для душі, так все відволікається в ті проблеми, які на сьогоднішній день існують. Але щоб діти навчалися, бо я сьогодні вже тут, ми були ваших сусідів, вже казав, що сьогодні, коли подивились на всі музичні школи, та їх у нас в Україні тисячі, і які інструменти в цих школах, то просто стає жах. Бо чи перепатріації з Німеччини отримані, чи там наших виробників, насамперед, де має в заводі Чернігівський, завод, де фортепіано, там розвитку. А це інструмент все-таки для душі, для серця. Я думаю, що він якраз по
попав в те місце, куди він повинен попасти. Я розумію, що крупні міста там не саме можуть в змозі таскати, а районний центр, містечки невеличкі. Можливості, особливо в цей час, отримати такі інструменти, які цей інструмент, ну, практично неможливо. Так що спасибі за те, що ви є. Спасибі, що діти виглядають так, як сьогодні на свято прийшли. Вони ж не кожен день так в школу ходять. Ні? Так що хай вам щастить у цьому. Будьте здорові, будьте щасливі.
Шановний Давиде Даниловичу, шановний Михайло Івановичу, Михайло Михайлович, шановні наші гості. Ну, перш за все, хочу вітати вас на нашій гостині Бучицькій землі. В старовинному місті Бучичі, яке цього року відзначило свою 754-ту роковину. Я вас запрошую, щоб ви частіше до нас приїжджали, а щоб ви не забували наше місто, я хочу подарувати вам цю картину нашої Бучицької радості. Прошу, прийміть. Вельмишановний Леонід Данилович, дорогі мої діти, дорогі вчителі, шановні батьки, у нас сьогодні така значна подія, бо все-таки президент України приїжджає не завжди, ми його бачимо все по телебаченню, а сьогодні можемо торкнутися до нього. Яке це велике щастя все-таки. Ми дякуємо вам за цей ваш подарунок, такий дорогий подарунок для нашої школи, тому що це діти будуть розвиватися, не одне покоління буде грати на цьому інструменті, розвиватися і здобувати великі освіти, буде грати, напевно, будуть такі діти, які прославлять ще нашу школу і навіть, може, й Україну. Цього я вам всім бажаю. Сьогодні ми хочемо вам подарувати такі, ну, маленькі, скромні наші подарунки. Перш за все, це книжку, яку ми 50 років відсвяткували, і тут є історія школи. Другий подарунок наш такий – це наша школа, це будинок нашої школи. Красиво виглядає. Ми щиро вас вітаємо і вам даруємо цю картину. Ремонт вона не потребує? Ще одна стіна лишилася, на жаль, і думаємо, як то проситься, ви наша зробилася. І взагалі-то ми дуже щасливі, до нас приїжджайте частіше все. Бо ви приїдете, то вже зразу щось буде.